Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Сергій Мартинюк, музикант, письменник, лідер гурту «Фіолет». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго ранку. Власне, перш ніж перед нашою зустрічю ми спілкувалися про те, що ви то в одному місті, то в іншому місті і не так часто в Луцьку. Де буваєте, чим займаєтесь? Насправді, останнім часом переважно в Луцькій області знаходжуся, в Волинській. Трендові меми використовую, але інколи від'їжджаю в інші міста. Чим займаюся, коли на Волині перебуваю? Долучився до штабу мобільного спротиву. Хто не знає, це один з волонтерських осередків на Волині, який займається допомогою, власне, українським воякам, допомогою потерпілим від війни людям на сході, на півночі України. Штаб мобільного спротиву – це тусовка людей, вихідців з оргкомітету фестивалю «Бандерштат», Національного альянсу, низки інших громадських організацій. Люди, які в якийсь момент зорганізувалися в тусовку, яка налаштована допомагати тим, хто потребує зараз цієї допомоги. Я долучився опосередковано до цього процесу, перебуваючи в Києві, вивозив рідних своїх на Волинь і в міру можливого допомагаю. Хотів першопочатково долучитись до тероборони, хоча б якоїсь, в Луцьку, в Києві, хоча б в рідному Дубно, але трохи запізно звернувся туди, вже були укомплектовані всі тероборони, фактично, локальні, тому фактично волонтерю зараз. Безпосередньо волонтерю, звісно, максимально інформаційно в соцмережах включився усі можливі. Знаю, що люди дуже часто хочуть допомагати або допомагати іншим, допомагати, коли є якісь відомі обличчя, тому подібно, якщо, наприклад, хтось після того, як погляне наш ефір, захоче доєднатися і допомогти вам. Як це можливо зробити? Можливо, дуже просто. Наприклад, якщо ви з Волині, можете відшукати в будь-якій соцмережі, наприклад, Фейсбук чи Інстаграм, сторінку фестивалю «Бандерштат». Там фактично в щоденному режимі оновлюється список потреб, які ми збираємо по запитах для вояків, для людей. І там є всі контакти необхідні. Якщо у вас є якісь пропозиції, по роботі, можливість допомогти або запропонувати свою безпосередню допомогу, участь пишіть. Хоча відразу скажу, що волонтерські штаби, а їх в Луцьку не один, достатньо добре укомплектовані, тому що і місцевих людей багато, з числа там активістів, громадсько-політичних діячів, плюс в той же Луцьк постійно приїжджають мої хороші знайомі, іноді колеги там з Києва, зі Сходу, і вони пишуть, де можна долучитись до якогось двіжу, тому що куди не пишемо, всюди вже дуже багато волонтерів і бажаючих, і це насправді кайфово, тому набагато більше цікавіша ваша якась допомога, яка стосується фінансів, яка стосується якогось реманенту, тактичного спорядження, корисних контактів, бо вже дещо спала хвиля фінансової допомоги. Багато українців, особливо в перші 10 днів, долучились фінансово. Ситуація непевна в країні, незрозуміло, що буде далі, як не крути, тому українці стали трошки ощадливіше витрачатись на волонтерську допомогу. І ми з колегами, наприклад, запустили лінійку мерчу, там «Бий москаля», інші якісь трендові проруські кораблі, мемні речі. Зараз можна таким чином підтримувати, купувати собі футболки, худі, і ми ці всі гроші фактично передаємо повністю на українську армію. Але долучайтеся, пишіть. Раптом ви маєте запропонувати щось таке, чого нам зараз страшенно не вистачає. Найцікавіше те, що до нас буквально нещодавно телефонували в студію і питали, де можна купити таку футболку там з російським кораблем, тому подібно. Ми кажемо, дізнаємося і до вас обов'язково перетелефонуємо. Сторінки «Бандерштату» в будь-якій соцмережі, шукайте там вся інформація. І вибір величезний, близько 10 принтів зараз різних. Гаразд, про інше. Знаєте, кажуть, що є різні стадії сприйняття війни, від злості, тривоги до апатії. На якій нині стадії ви, якщо можна так сказати? От я всі ці стадії пройшов. Навіть була стадія жорсткого депресу кілька днів, якогось такого усвідомлення, що навіть та допомога, яку я в контексті волонтерському надаю зараз країні, вона мізерна, і місце моє якесь мізерне. Займався тим, чим займалось дуже багато українців, самопоїданням якимось. Але цей період минув, я взяв себе в руки,
більше того, профільно трошки почав працювати останнім часом. Вчора перший раз з часу початку повномасштабного вторгнення сів за рукопис нового роману, який вже не писав деякий час через події в країні, навіть кілька сторінок написав, хоча дуже важко зосередитись на цих речах, на творчості як такій. Я дуже радий за колег, яким вдається це робити, бо Сашко Положинський умудрився за останні кілька тижнів кілька нових пісень записати і видати. І для мене це просто якась фантастика, тому що мені дуже важко зараз зосередитись саме на цій роботі. Є якесь відчуття недоречності, хоча я розумію, що це зовсім не так, тому що у всі часи віян, якихось катаклізмів соціальних, політичних, на мій погляд, культура не має ставати на паузу як таку, тому що культура дуже часто формує правильне емоційне тло. Та ж підтримка духу, той же Славко Вакарчук, здавалось би, їздить по різних українських містах, десь грає на вокзалах у Львові, десь грає в притулках для біженців, ще в якихось місцях. Здавалось би, теж якась недоречність, але все це правильні емоційні нотки підтримки людей, підтримки українців, які не на передовій, які в тилу, але які пережили бомбардування, пережили втрату своїх міст. Знаєте, я знаю дуже багатьох людей, яких підтримують ваші вірші, які ви пишете у себе на сторінці у так. Фейсбуці. Нехай один з них, я зацитую, правда, одне слово заміню, бо в нас немає так багато грошей, або потім платити Нацраді. Хорош, шановні, добрих русських не існує, хоча про них чував наш рідний Чорнозем. За кораблем у слід ведуча первого іде, а добрі русські йдуть з 200-м вантажем. Власне, вірші ви писали від першого дня, коли все почалося. Я це віршем не назву, це просто замальовка. Нехай, така замальовка. Реакція була на російську журналістку з її цим двіжем. Але є і вірші справжні? Ні, я писав, так, вже кілька написано, ще кілька викладу. Знаходив час, до речі, писати на це. Радий, що це на часі, що люди реагують на це, лайкають, сміються, поширюють. Це теж підтримка якогось здорового емоційного духу, тому що, мені здається, одне з першочергових завдань Мордору і Путіна, зокрема, це не просто бомбування наших режимних об'єктів, фактично бойовий терор цивільного населення наших міст, а й підривання нашого духу, зневіри. І мені здається, саме митці, зараз творчі люди, вони є своєрідною клейкою, речовиною, які тримають купи це все. І дуже круто, що наші політики, як би я до них не ставився, вони намагаються достатньо оптимістичним тон-войсом звертатися до публіки. І купа цих мемів про Арестовича, як препарат заспокійливий, багато чого іншого. Це теж непросто, бо на цих людях, знову-таки відкидаючи всі мої політичні уподобання і все інше, лежить зараз величезна відповідальність ведення війни і правильної ретрансляції українських позицій для населення України, яке зараз масово сидить в гаджетах, в новинах, чекає, не знаю, якихось зрушень в тих же перемовинах, чекає новин про контрнаступ, про розбиті колони ворожі, але є інші новини про бомбардування міст, навіть Західної України, розбиті аеродроми, телевежі в Рівному та кількість загиблих, яка просто шокує, чесно кажучи. І все це потрібно, між тим потрібно тримати компроміс. І мені здається, музиканти, поети, письменники, якісь громадські діячі в соцмережах намагаються це робити, і це правильно, на мій погляд. І ви сказали про те, що намагаються посіяти паніку, тривогу, навіть тут, я думаю, що і телевежа в Рівному стосувалася саме, власне, тривоги і паніки і тому подібного, що ніде немає безпечного місця. І мені от дуже сподобалося, і взагалі дуже подобаються люди, які зараз активно починають от відкривати магазини, налаштовуються все, відкривають, працюють, відновлюють свій бізнес попри все. І от ви теж сказали, що почали писати, продовжувати писати роман. Можливо, він змінився через ці події. Можливо, ви вирішили його трішечки, ну, я розумію, напевне, що був якийсь план, щось туди додати. Я вже насправді писав, я ще минулої осені почав писати. Я не скажу, що він частково перегукується з тим, що відбувається, але та історія нова, яку я пишу, вона про ветерана війни на Сході, про людину, яка пережила Іловайський котел і вже відносно за мирних умов
на Київщині бореться з посттравматичним стресовим розладом. Тема актуальна, і тепер вона буде актуальна не лише для вояків, не лише для жителів Сходу, а й для дуже величезної кількості людей, фактично ледь не по всій території України. Так вже сталося. Я буду писати ту історію, бо я не вважаю, що Іловайський котел, там операція в Дебальці, а все інше – це речі, про які ми маємо забувати. Я вважаю зараз, що ЗСУ в багатьох аспектах мстить, зокрема, за ті трагічні сторінки української історії. І знову-таки я не акцентую увагу на Іловайському котлі, я акцентую увагу на людині, яка стикнулася з ПТСР, з тим, що з цим робити, як вертатись до нормального життя, тому що є дуже багато історій про руйнації сімей, руйнації життя. Багато людей, які закінчили життя самогубством, тому що не справилися з тим досвідом, який отримали на війні. І знову-таки теперішні події до цієї кількості українських вояків додали ще дуже багато цивільного населення, яке жило тижнями під бомбардуваннями, жило в селах на Київщині, окупованих кадирівцями. Навіть знову-таки те, що люди лишали свої домівки в попихах своїми дітьми, склунками, тікали з своїх міст. Це теж дуже глибокий стресовий розлад, який не треба відкидати. Звісно, він дещо інший, ніж той, який люди безпосередньо перед бомбардуваннями переживали. Але з цим теж треба буде через якийсь час справлятися. І хочу, щоб ця книга, яку я зараз пишу, теж стала своєрідним терапевтичним способом проговорювати цю проблему і шукати способи переживати цю травму. Бо тільки проговорювання і переживання цих болючих досвідів дозволяє людям рухатись далі. Кінець кінцем, перш ніж я сів писати роман, я дуже багато літератури перечитав про те, як вояки різних країн після різних збройних конфліктів переживали це все, як мирне населення переживали ці всі речі. І українцям зараз потрібно вже помаленьку опановувати цей дискурс і дорослим, і дітям. Я думаю, шкільні психологи, взагалі психологи як такі, це зараз буде дуже актуальна річ в країні. Відразу після перемоги, окрім відбудови інфраструктури, доріг, нам потрібно буде й своє ментальне здоров'я трошки поправляти. От ви сказали, що багатьох і цивільних стосується. Буквально вчора була в супермаркеті і в когось щось впало. Просто впало, навіть щось не дуже важке на підлогу. І весь супермаркет озирнувся. Кожен озирнувся, всі почали, що, де, як. Тобто вже зараз ми розуміємо, що навіть якщо щось падає, не те, що феєрверки, які ще півроку тому декому сприймалися нормально, що це абсолютно ненормально і що дійсно... Я пережив удари першого дня в Києві. Тобто я прокинувся в 5-й ранку від того, що ППО працювали над Бориспілем, збивали ворожі ракети. Я про це ще не знав, інформації на той момент не було. Я чув ці всі вибухи, я бачив цей панічний Київ, і це вже минуло скільки? 20 днів? 21-й день сьогодні. 21-й день, якщо я не помиляюся. І я аналогічно реагую, навіть після тої невеликої кількості ударів, вибухів на будь-які гримання дверима. От, і тому я прекрасно розумію, про що ця мова. Музика. Хочу про це з вами поговорити. Вчора моя знайома, з якою ми їздили влітку, вона мене підвозила і слухала в машині російську музику і написала: музика все-таки має кордони, російську музику я слухати не буду. І я подумала, класно, люди почали це розуміти. І сьогодні зранку я зайшла в тренди Ютубу, і на першому місці Моргенштерн. І це її пост вчора мене сьогодні зранку дуже опустив назад і повернув до реальності. Що має відбуватися в країні? Чому цього недостатньо, що є нині, що Моргенштерн далі на першому місці? Ну, з Моргенштерном, якщо конкретно його брати на всю російську музику, там є кілька факторів. Те, що він кілька місяців тому виїхав з Рашки, де його чмирили, де забороняли концерти. Плюс в кліпі останньому він використав трошки антивоєнної риторики в самому візуальному ряді. То тут можна це якось пов'язати. Але загалом це те, про що ми говоримо, напевно, всі роки війни. Присутність культурного продукту Росії в нашому просторі, який визначає смаки молоді. І я неодноразово вже говорив про це питання, бо задавалось, чому не спрацювали квоти.
чому не спрацювали ще якісь речі. Я ще раз наголошую, ми можемо дуже багато років озиратися на те, що відбувається в Росії, але перш ніж не буде якихось правильних капіталовкладень в український шоу-бізнес, коли в різний шоу-бізнес, в той же хіп-хоп, формування якихось продюсерських центрів, особистостей продюсерів, які будуть українських, грубо кажучи, Моргенштернів, Фейсів і всіх інших клепати в хорошому сенсі, бо це все-таки конвейерна поп-музика, як не крути, до того часу ми будемо програвати Росії цей двіж. Плюс є особливості культури. За винятком буквально кількох українських проєктів, там якихось курган і агрегат, у нас немає настільки, як це правильно сказати, знову, крім Калуша, музика, яка з певною там ненормативною лексикою, з певним градусом дерзості і все інше спілкувалася з публікою. Дуже багато наших артистів намагаються бути соціально свідомими, правильними в медіа. Вони не матюкаються, вони не розповідають про наркотики, все інше. І це не тригерує, не резонує з українською молоддю, яка хоче драйву, яка хоче рок-н-ролу, там хіп-хопів, поп-музиці. Російські артисти це дають. Тобто в нас поки що Україна в плані конкурентності програє тут. Тому ці всі музиканти досі в навушниках українських тінейджерів і не тільки тінейджерів. І це не зміниться за будь-якої державної політики, допоки український музикант, не знаю, за підтримки українців, за підтримки держави, Українського культурного фонду, все інше, не почне робити такий культурний продукт, який би природньо витіснив Рашку і позбавив її взагалі тут права голосу і місця свого. Інших шляхів я не бачу. Але не треба забувати, що в нас половина країни російськомовна, і ця половина країни, не хочу нікого ображати, дуже часто розділяє оце Путіна, оце Моргенштерн. Тобто вони ніяк не пов'язують те, що це частина певної політичної нації, політичного етносу. Не розуміють те, що коли вони слухають музику, не знаю, на стрімінгових сервісах, на ютубах, на всьому іншому, ці бабки летять артистам, потім це все податки в казну Російської Федерації, і за ці гроші потім їдуть танки на Україну. Люди не відстежують оцих причинно-наслідкових зв'язків, і це дуже прикро. Але ми можемо ще 100 років бідкатися, поки українські артисти, особливо ті молодші тінейджери, не почнуть робити свій україномовний дерзкий продукт і чіпляти молодь. Як це робить Калуш, наприклад. Я хочу ще перепитати от про дерзкий продукт, який ви кажете. Гаразд, коли це саме такий, але коли українці слухають Кіркорова і там «Настрій синій» і тому подібне, чим вони керуються? Тут вже не йдеться навіть про те, що це там хороша музика, погана музика. Зумери це називають крінжем, таке поняття. А щось, що викликає відчуття сорому деякого, але що якогось незрозумілим чином, якоюсь хімією шоу-бізнесовою вриваються тренди, і змушує підлітків згадувати про Кіркорова, про Меладзе особливо, про ще якихось там. Я це просто відслідковую по підлітках в Києві, всьому іншому. Для мене самого це загадка, звідки ця ностальгія. Ну, я розумію, що вертаються 90-ті, десь 80-ті, десь 90-ті, десь нульові вертаються. Але хотілося... І разом з цими часами вертається і пласт цієї музики, і культури. От. Але дуже важко на це якось фізично, насильно впливати. Типу, дуже важко. Молодь робить цей вибір, тому що не знаходить якоїсь альтернативи, очевидно. Одна відповідь. Напевно, повернемось до того, з чого ви починали. До речі, один з спікерів на Бандерштаті це сказав, що Україна дуже мало вкладає в україномовний саморозважальний продукт. Угу. І в цьому велика проблема, це що ви теж сказали на початку тієї відповіді. Я знаєте, я розумію українських музикантів, я розумію себе, багатьох інших. Політики настільки себе дискредитували в Україні, що дуже часто митцям, замість того, щоб бути до кінця митцями, приходиться приміряти на себе ледь не образ месії. Вони мають ретранслювати для молоді якісь цінності і все інше. Величезній кількості молоді – це чуже, я ще раз кажу. Вона хоче драйву і рок-н-ролу. А ми виходимо зі сцени і проповідуємо, не знаю, якісь цінності. Ми говоримо про війну на Сході, говоримо ще про якісь дуже важливі речі. І ми цим, на жаль, не можемо достукатися до молоді, до тінейджерів, до покоління зумерів, цього покоління, яке в нульових народилося сформоване. Ми програємо битву за їхні вуха, за їхні плейлисти.
після цієї війни? Це зміниться, на ваш погляд, чи ні? Ні, ми от говорили перед ефіром, що українців дуже коротка пам'ять. І під час ефіру я вже говорив про те, що люди не пов'язують Путіна з якимись російськими артистами, якщо ці артисти відверто там не зашкварились в підтримці, там, не знаю, анексії Криму, в підтримці війни, як Газманови всякі, але я сумніваюся, що українська молодь Газманова якогось слухає. Тому я не думаю, що це глобально зміниться, але як ще, я би не дивився в тому напрямку. Я би дивився в напрямку підростаючого покоління українських музикантів, тінейджерів. Я би дивився б напрямку роботи Українського культурного фонду. Кілька останніх років у них є лоти, які передбачають записи альбому, зйомки кліпів і багато чого іншого. Я дуже хочу, щоб зникла в культурних інституціях якась зашореність відносно там ненормативної лексики, відносно будь-яких проявів епатажності, як такої. В цьому немає нічого поганого. Нам потрібно вириватися з цього консерватизму, такого протоукраїнського, бути в ключі світовому, типу, розважальна культура, вона є такою, якою вона є. Вона інколи примітивною, вона інколи є грубою, акцентує увагу на речах, які не варто нібито популяризувати, але саме вона визначає дуже часто мислення більшості людей. І в результаті це все позначається потім на політичних виборах людей, коли вони проходять на дільниці, визначається на їхній поведінці під час війн, на підтримці там, не знаю, російської музики, якісь соціальні відповідальності. Я би на цьому всьому акцентував увагу. Менше би працював в риториці проти, більше би в риториці за своє. Бо ми постійно намагаємося рівнятися, там, в приклад ставимо, чому там у нас нема таких Моргенштернів, чому. Давайте вже нарешті розвертатися від того культурного простору. Я розумію, що ми жили з 90-х, які з 90-х? Ладно, я буду про початок незалежності в шоу-бізнесовому світі, де твоє визнання, особливо в поп-музиці, приходило тільки тоді, коли тебе признавали в Москві. Але ми вже давно втекли з цього світу. Одна революція, друга війна, яка вже 8 років триває, давайте дивитися в бік Європи, давайте дивитися в бік Америки. Вони ж так само визначають всі ті речі, які в Росії популярні. Чому ми першим ділом дивимося на цих пацанів? В мене з друзями дуже активне обговорення останні кілька днів. Люди, які протягом останніх 8 років, та навіть не 8, протягом останніх 30 років слухали російський контент, російську музику, дивилися російські програми, припустимо, там навіть російську холостячку, розумієте, чи холостяка, тому що український був не такий класний, так, попри те, що розважальний, є і такі. Чи підливали вони масла в вогонь, от... Чи є на них, на їхніх плечах теж якась мінімальна провина? Що про це може бути? Є. Я зараз скажу про контингент деяких українських зірок, які зараз записують дуже чутливі відео, які масово поширюються українцями, проявляють якісь позиції, там Макс Барських, багато-багато інших. Українці мають розуміти, я не хочу зараз нагнітати, лишню зраду вносити в наші ряди, бо розумію, що це, можливо, трошки не на часі, але ці люди десятиліттями формували спільний україно-російський дискурс, концепт «Межа братія», російськомовність їхньої творчості, кінець кінцем усвідомлення по той бік кордону, що тут проживають такі самі люди, нерозуміння ними. І війна ця продемонструвала настрої України, чим живуть українці, яка кількість людей в Україні взагалі українською насправді спілкуються. Можливо, там думають, неможливо, а так є, що українська це взагалі там це питання Львова, Івано-Франківська і кількох сіл там, кількох тисяч сіл. Це не так. І ми маємо розуміти, що всі ці артисти, як би вони зараз не перевзувалися швиденько, як би вони не міняли риторику, вони готували, на мій погляд, десятиліттями підґрунтя до введення цих танків, до обстрілів Києва. Я не говорю, що ця агресія на їхніх руках безпосередньо, що вони співучасники. Не хочу я таких гучних заяв робити, звісно, що. Але те, що на них і на всіх тих, хто весь цей час сприймав російську культуру як якусь братню, лежить відповідальність за те, що відбувається, факт. Тому що вся риторика Кремля побудована на тому, що вони що тут роблять, денацифікують Україну, визволяють російськомовне населення, підтримують його фактично.
Але йдеться, ви кажете зараз саме про артистів. І про людей я теж говорю. Так. Гаразд, про от мову і денацифікацію. Теж цікаво, вчора читала одного тернопільського блогера, який каже, що саме російськомовність на сході України найбільше збентежила росіян. Бо вони ж думали, зайдуть на територію України, будуть всі говорити українською мовою, всіх будуть наліпки «Бандера-герой», і вони будуть, а тут вийшло так, що вони прийшли на територію України, і їх навіть російською мовою посилали до Росії, і до цього вони були не готові. І тут, знову ж таки, було заперечення, що якби подібного, в принципі, якби російської мови, можливо, не було, то би ніхто не прийшов. І продовжилась полеміка тим, що 300 років до того ходили, то чого б зараз не ходити. Наскільки мовне питання є важливим саме нині? Бо бачимо, що люди в Херсоні, які йдуть на танки, так би мовити, вони говорять російською. Для мене це питання було завжди актуальним. Не було такого, що питання мови не було на часі, бо врешті-решт мова – це культурний маркер нашої, найперший культурний маркер нашої різниці між Україною та Росією. Але є інший момент, є якась історична політична даність, те, що величезна кількість українських громадян, українців, населення спілкуються російською. Південь, центр України, схід, села там україномовні, суржикові переважно, але великі міські агломерації, вони все-таки російськомовні. І це потрібно прийняти зараз як даність. Це не означає, що ми маємо лишати все так, як є. Я вважаю, що ми далі повинні займатися програмою, так би мовити, лагідної українізації. Далі шукати способи українізації Сходу, аби викорінювати звідти взагалі оце все пласти російської культури. Це те, що на Сході відбувається, де величезна кількість етнічних росіян жила, де близькість до Росії визначала культурну політику місцевої влади, чиновників, культурних інституцій, для яких Пушкін і там умовний Достоєвський були набагато ближчі, ніж Григорій Квітко, Основ'яненко, Шевченко чи Франко, там умовно на Західній Україні. Хоча знову-таки той же Шевченко не є Західною Україною, величезну кількість життя провів в Росії. От. І мені здається, що зараз це потрібно прийняти. Прийняти те, що дуже багато вояків російськомовні, прийняти те, що ти врешті говорила, що люди на Чернігівщині, на Харківщині, на Сумщині, на Сході, на Півдні виходять голими руками, зброєю в руках на танки з російською мовою. Це українці. Але нам треба подумати, що з цим всім робити. Ми не можемо далі лишатися для Росії, як би не скінчилася ця війна, я сподіваюся, вона перемогою скінчиться, територію, на яку можна повсякчас дивитися і бачити там якусь кількість населення, яку потрібно від чогось там захищати. Бо ці концепти, Путін може здохнути, Путін може зникнути, бути вбитим, але я не впевнений, що цей дискурс шовіністичний зникне з Росії. Тому що його підтримує величезна кількість росіян як такий. Вони живуть з відчуттям імперської вищості, вони живуть далі з відчуттям союзного центру, який був в Росії. Це не викорінилось. Змінилися назви держав, якісь кордони змінилися, риторика змінилася, але це відчуття російського імперіалістичного шовінізму, воно не зникло, і воно не зникне з Путіним, я впевнений. Нам треба перебирати досвід прибалтійських країн, які там дуже нищівну політику декомунізації проводили, набагато радикальнішу, ніж ми. Останні 8 років я не готовий говорити, що ми будемо про щось ледь не насильне займатися. Нам потрібно шукати все-таки порозуміння з цими людьми, особливо тепер, особливо після всього того. Бо я згрішу, коли не скажу, що я все-таки мав упереджене ставлення до східняків. Знову-таки, результати виборів багатьох років, російськомовність десь, ДНР, ЛДНР, але те, що демонструє зараз Південь і Схід, мене страшенно надихає, мені соромно за свої якісь колишні думки. Я розумію, є реальні історичні факти, де хто що здавав, цього вже не викреслити історія, але теперішня ситуація демонструє, що українці Сходу і Півдня не готові жити в рашці. Вони українці, російськомовні, але українці.
Знаєте, вчорашня історія, яка мене дуже здивувала, пише до мене якась дуже давня знайома з Енергодару. Каже, в нас нарешті з'явився зв'язок. Це було не вчора, а коли от в Луцьку вибухи другий раз звучали, вона пише і каже, тільки з'явився зв'язок, ми в підвалі, третій день не виходимо, але в Луцьку були вибухи, як ви там? І я тоді зрозуміла, що Україну ніхто не зможе перемогти, раз людина з підвалу в Енергодарі, де купа бойовиків, пише і питає, як там ви в Луцьку, чи все добре, чи як, на якій відстані ти живеш від того аеродрому. Ми, особисто я, не сумніваюся, що Україна переможе. Чому? Як думаєте? Чому ми переможемо? У нас хороша мотивація, як ніколи. Вражки тієї мотивації нема. Рашка живе минулим, якимись колишніми звитягами, політичними імперськими міфами. Ми живемо сьогодення. Ми приймаємо Україну такою, якою вона є, різною, україномовною, російськомовною. Ми багато критикували до війни президента, заслужено критикували за якусь кадрову політику, за ще якісь речі. Але, на відміну від Рашки, на відміну від Білорусі, ми цього президента вибрали самі. І нам розбиратися, що своїм президентом робити. Протестувати, не протестувати. Ми демократична держава, інколи занадто. Інколи ми аж охлократична, анархістська держава, от, з огляду на багато нюансів. Тому моя впевненість в перемозі, можуть бути нюанси тільки з часом, бо хтось хоче вже, але потрібно розуміти, що так просто такі речі швидко не робляться. І будуються на тому, що нам є за що боротися. Є за що помирати кінець кінцем, як би це пафосно не звучало. І є відчуття того, що це може стати переломним моментом в історії України. Переломним в тому сенсі, що ми нарешті економічно, культурно, соціально маємо нагоду повністю обірвати зв'язки з цим економічним і культурним простором. Маємо перспективу членства в ЄС, маємо перспективу абсолютно інших інвестицій, входження абсолютно в інший економічний простір. І це вирішальний момент для України. Це, ми дивимося на Польщу, ми дивимося на країни Прибалтики, на Чехію, який ривок вони зробили за останні кілька десятиліть. Ми відчуваємо, багато українців, що ми теж вже до цього готові. Так, в нас є корупція, в нас є багато ще якихось совкових пережитків, але ми вже готові зробити цей цивілізаційний стрибок. Але нам весь час не давала це робити Росія, сприймаючи нас дуже часто за колонію, за якийсь сировинний додаток, кістку в горлі, з нашими, там, не знаю, умовними там Ющенками, Порошенками, Майданами регулярними, типу, хоча Майдан вже давно потрібно сприймати, в нас як, не знаю, як це правильно сказати, як своєрідний індикатор, лакмусову паличку, потреби в змінах. Коли система доходить до свого чергового квитка, захлинається, ми перезавантажуємо трошки цю систему Майданом. І я вже в цьому не бачу нічого поганого. Я раніше не бачив, просто що останній Майдан в контексті жертв і всього іншого про багато що змусив замислитися, особливо в світлі наступних політичних рішень, якихось чергових розчарувань, політичних передряг. Тому нам є куди йти, нам є за що боротися, і в нас є чітка мета. Я такої мети не бачу вражки, окрім просто хворобливих, психотичних, загарбницьких амбіцій політичної кліки і трошки обезумілого від свого імперіалізму народу. Ми не такі. Дуже дякую вам, що ви погодились, знайшли час і сьогодні доєдналися до нашої розмови. Дякую за запрошення. Знаєте, мені дуже сподобалось, коли ви сказали, що Росія живе минулим. З філософської сторони погано жити майбутнім, найкраще жити теперішнім, а той, хто живе в минулому, той завжди буде в минулому і завжди програє. Сподіваємося, що так буде і цього разу. Дякую так. Вам ще раз. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Мартинюк, лідер гурту «Фіолет». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.